Багато сексу в усіх його проявах буде на цьогорічному Каннському фестивалі. Найбільший європейський конкурс кіно розпочинається сьогодні ввечері. В основній програмі – фільми про мазохізм, одностатеву любов, кохання між вампірами, підлітками. І не тільки. Про кіно у Каннах. Олена Гнесь. Найбільший кінофестиваль Європи цього року проходить під американською зіркою. На головному плакаті у зворушливому поцілунку зображені Пол Ньюман і Джоан Вудвард. Американські актори щобільше за кіно любили лише одне одного. Журі фестивалю очолює американський кінорежисер Стівен Спілберг. А цьогорічну програму відкриває фільм про пристрасті, мрії і пороки американського суспільства 20-х років. Гетсбі. Стрічку «Великий Гетсбі» – нове трактування одноіменного роману Френсіса Скотта Фіджеральда – глядачі побачать у форматі 3D. Одну з головних ролей самого «Великого Гетсбі» зіграв Леонардо Ді Капріо. Це перший з 20 фільмів основного конкурсу. Серед їхніх авторів – чимало іменитих кінорежисерів, які вже відзначалися у Каннах. Зокрема, брати Коени привезли стрічку про музиканта, який шукає слави у Сполучених Штатах Америки. Джим Джармуш у своєму кіно також розповідатиме про музиканта – вордалака Адама, закоханого у вампірку Єву. А у фільмі Стівена Содерберга «За канделябрами» кохатимуться секс-символи Голлівуда Майкл Дуглас і Мет Деймон. Ларс фон Трієр, якого 2 роки тому оголосили у Каннах персоною нон-грата, не приїхав на кінофестиваль. Він не встиг вчасно завершити свою роботу «Німфоманка». Не взяли в основну програму заслуженого майстра кіно Педро Альмодовара з фільмом «Я сильно збуджений». Українських режисерів у конкурсі також не буде. Але на кіноринку у Каннах працюватимуть вітчизняні павільйони. Олена Гнесь, новини, телеканал «Інтер».